Мої вітання в ефірі телеканалу М-Студіо, програма «Діалоги». Сьогодні спілкуємося про добрі справи громадської організації «Армата Карпат» з її очільником, головою Романом Мегелою. Вітаю! З чого все почалося? Як виникла ідея створити громадську організацію? Взагалі, ми займалися автомотоспортом, компанія друзів, які приймали активну участь у різних змаганнях по Україні, за кордоном, і виникла ідея робити щось корисне для людей, благодійне, робити хорошу справу. Зареєстрували ми громадську організацію 2 грудня 2019 року, тобто ми відносно молоді на ринку громадських організацій, скажімо так. Спочатку у нас була невелика кількість людей, які долучилися до нас, які були ініціатором організації даної громадської організації. Але потрошки ми розвиваємось в правильному напрямку. Армада Карпат. Чому така назва? В чому її суть? Я думаю, що друге слово «Карпат» зрозуміло, так? Тому що наші рідні Карпати. А армада... Армада взагалі це іспанські військові, скажімо так. Да? Ми до військових відношення не маємо, але рахуємо себе як захисниками наших Карпат. Да? Тому сподобалась назва, гарна назва. Як бачимо, то і всім іншим, вроді, подобається. Тому, не знаю, отак от вона прийшла до нас така ідея, Армада Карпат. Вирішили, одноголосно прийняли рішення, всім сподобалось. І, мені здається, крута ідея. Чим, власне, займаєтесь? Розкажіть про напрямки діяльності вашої організації. У нас є три основні напрямки діяльності. Це перше, в першу чергу, це благодійність. Другий напрямок – це є зелений патруль, це догляд за нашими Карпатами. І третій напрямок – це спортивно-розважальні заходи, також зв'язані з молоддю, спортом. Якщо взяти до уваги зелений патруль, це, в принципі, був самий перший захід, який ми робили після того, як створили нашу громадську організацію. В першу чергу ми пішли, відвідали наші ближні, скажімо так, ліса, які знаходяться біля Ужгорода, тому що частіше всього ми відвідуємо Ужгородський район, Перечинський, де бачили велику кількість сміття. То в першу чергу ми прибрали в своїх силах, що могли, вивезли багато сміття із даних територій. Потім на цих же місцях, де ми знайшли багато сміття, то вирішили встановити смітники, так? Тому що щоб люди не викидали просто в лісі, а вже якщо буде урна, смітник, так? То викидують те сміття у смітник і далі або хтось добросердечний замінює ці кульки з сміттям, або ми час від часу їздимо по даному маршруту і заміняємо їх на нові. Іншим таким невеличким проєктом у нас було встановлення бесідки на Анталовецькій поляні, яка знаходиться також на території Ужгородсько-Перечинського району. Даний маршрут є часто відвідуваним туристами, і ми так вирішили колективно, що було би добре, якщо б на Анталовецькій поляні, яка є надзвичайно гарною та мальовничою, було б місце, де турист би зміг чи сховатися від дощу, чи пожарити якийсь кусок м'яса, посидіти, відпочити і приємно провести час. Також після цього, так як ми багато часу проводимо в лісі і по дорозі десь зустрічаємо туристів, які не знають правильної дороги, правильного маршруту, то вирішили зробити маркування по деяких маршрутах,
по яких часто ми зустрічаємо туристів. Першим маршрутом це був, знову ж таки, Анталовецька поляна. Тобто від Невицького замку до Анталовецької поляни ми зробили маркування і в сторону села Ярок. Наступним у нас була полонина Руна, на якій ми також зробили маркування маршруту, тобто від села Туря-Ремета до Липовця, уверх на полонину Руну і назад також промаркували маршрут в сторону Лумшор, тобто до Комсомольського озера. Часто відвідуваний маршрут, на якому багато є туристів, і вниз до Лумшор так само, щоб туристи могли рухатись в правильному напрямку на даному маршруті. В напрямку з благодійністю перед Новим роком теж один із перших наших, скажімо так, благодійних акцій ми відвідали Тер-центр, будинок престарілих, яким відвезли продукти харчування, різні необхідні речі, памперси, все, що необхідно для людей старшого віку. Також відвідали малозабезпечені та багатодітні сім'ї міста Ужгорода, Ужгородського району та Перечинського. Передали їм пакунки першої необхідності, дітям подарунки під Новий рік від Діда Мороза. Також після на саме Різдво я їздив у зону АТО до нашої 128-ї окремо гірсько-піхотної бригади. Їм також зробили свято на Різдво, привезли наші закарпатські традиційні різні продукти, щоб хлопці могли весело провести Різдво. Також обговорили різні хвилюючі моменти наших воїнів, які нас захищають. І по їхньому проханню, по приїзду, разом із колективом «Армади Карпат» пішли колядувати і наколядували 128-й бригаді то, що вони просили, фінансування на їхній музей бойової слави, на частину, за яких в них був заборгованість. Під кінець зими в нас також ми відвідали дитяче онковідділення, яке знаходиться в місті Мукачево, та зробили їм ремонт у декількох палатах. Відремонтували в них, там був грибок на стінах, і надзвичайно важливо є, щоб хворенькі діти не дихали, не лежали в цьому дискомфорті, то прийняли рішення, що потрібно допомогти діткам. Дітки в нас стоять в пріоритеті, і зробили їм невеличкий, скажімо так, косметичний ремонт в дитячому онковідділенні. В лютому місяці в Ужгороді проходила фестиваль «Ужгородська палачинта», на якому ми виставили свою палатку, яка продавала палачинти, і всі зібрані кошти ми віддали на лікування Тетяни Літус. Я думаю, всім відома ця дівчина, яка, на жаль, була хвора на онко, але, як ми бачимо, то, слава Богу, вона йде на поправку. Потім до нас прийшов коронавірус до всіх, і першим, що ми зробили на початку коронавірусу, це організували, коли був величезний дефіцит на захисні маски, то ми роздавали по Ужгороду всім прохожим, хто гуляв без масок, роздали 2000 масок всім прохожим людям, які були надзвичайно вражені, тому що маску неможливо було купити навіть в аптеці.
Також під час коронавірусу проводили частично дезінфікацію міста, тобто з'їздили з трактором і поливали вулиці міста, щоб вбити цей коронавірус. На жаль, коронавірус нам зірвав деякі плани на рахунок спортивних деяких заходів, тому що ми планували організовувати «Армада Фест», який мав відбуватися в середині літа, на початку літа, на якому мали бути спортивні змагання як із автомотоспорту, так і спортивних заходів для діток, для дорослих. Також нещодавно співпрацювали, скажімо так, фінансово допомогли організації, яка організовувала особливий похід для діток, які хворі на аутизм. Похід відбувався у Міжгірському районі. Діти відвідали гору Темнатик, якщо я не помиляюсь, це в Головоєцькому районі, але проживали в Міжгірському. Надзвичайно великі емоції, передати їх словами неможливо. Емоції дітей, батьків надзвичайні. Словами їх просто не передати. Будемо долучатися ще до таких хороших справ. Також організовуємо командою велопоходи, піші походи по наших горах. Часто відвідуємо наші ліси, слідкуємо, дивимось за тим, щоб не було багато бруду, сміття. Але з початку нашого існування не буду вішати на нас великі медалі, але, як мені здається, то сміття стало набагато менше, як мінімум, в наших ближайших лісах. Будемо з цим ще боротися, і як ми відвідуємо наші ліси, де встановлені наші смітники, то ми бачимо, що люди потрошки починають за цим слідкувати, і вже їм не так важко піти і викинути то сміття у смітник, і потім навіть деякі смітники замінюють на нові. Це дуже приємно, що є якісь люди, які долучаються до наших таких маленьких проєктів. Звичайно, величезну біль приносить нам вирубка лісів, тому що, так як ми часто є в лісі, то ми бачимо, як ліс зникає з наших очей, але надіємося, що до цього питання ми також якось будемо знаходити підхід, щоб боротися з даним питанням, і будуть люди, ще активісти, які також зацікавлені в тому, щоб вирубки наших лісів стало менше в наших Карпатах. Хто допомагає вам творити добрі справи? Ну, на самому початку в нашій команді однодумців, в команді «Армада Карпат» нас було не так багато, чоловік, можливо, 10. Але на сьогоднішній день у нас є 45 мужчин, які активно долучаються до всіх справ, які допомагають як і морально, так і фізично. І повністю всі справи, які ми робимо за власне фінансування, ми робимо власними силами. Якщо повернутися до питання бесідки, то ми її власноруч будували, можливо, не ідеально, але зато гордимося тим, що власними руками хто що вмів, то робив. Я вперше в своєму житті клав кришу, забивав. Ну, дуже цікавий такий досвід, незабутній, і надіюсь, що завдяки «Армаді Карпат» це не перший досвід і не останній, ми будемо розвиватися в різних напрямках. Є в нас багато планів, як і допомагати і діткам, і в інших напрямках благодійності, розвиватися в цьому напрямку, не зупинятись і рухатись тільки вперед.
Слава Богу, команда однодумців, всі підтримують, всі молоді, амбітні, хочуть також розвивати дану громадську організацію і робити гарні справи. Тому, думаю, з такою командою ми досягнемо великих успіхів у своєму напрямку. Долучаємо до наших справ і молодь, і діток, десь показуємо їм свій приклад, що як воно має бути, як воно потрібно. Вони активно долучаються постійно, тільки почують, що десь потрібно їхати, щось зробити, то не знаю. Головне, щоб місце знаходилось для них, активність у них надзвичайно велика, це дуже радує. Будемо планувати долучати і більш масштабно залучати більш ужгородську молодь, десь, можливо, студентів, щоб активно приймали участь у наших заходах, у наших благодійних справах. Ви, як голова громадської організації, безперечно, лідер. Адже ваші спортивні досягнення теж варті багато і варто пишатися ними. Розкажіть, поділіться своїми досягненнями. Так, я відвідую не тільки наші Карпати, хоча наші Карпати мені найрідніші, найцікавіші і найкомфортніші, скажімо так. Нещодавно я був в туристичному поході на гору Арарат, яка знаходиться в Турції. Дуже цікавий похід. Як показав сам похід, для мене він був не дуже легким і не дуже простим, хоча я думав, що все буде набагато легше, але гірська хвороба прийшла до мене в гості і було надзвичайно важко, надзвичайно нелегко, але я не здався, я дійшов до кінця. Хоча мало хто вірив, бачачи мій стан. Також я активно приймаю участь в різних спортивних забігах. Займаюся активно триатлоном. Триатлон дуже цікавий для мене є спорт. Він виховує характер, стійкість, впевненість, організованість. Приймав участь в Ironman в Омані, в лютому місяці їздив на ці змагання, успішно завершив свою дистанцію, хоча це найважче, що я робив в своєму житті, оце дані змагання, але ми не зупиняємось, рухаємось далі, тренуємось, готуємось ще до складніших змагань, але все залежить від стану здоров'я, надіємось, що стан здоров'я не підведе, сили будуть. Ну і, зрозуміло, все в руках Божих. І на завершення поділіться планами на майбутнє. Дуже важко щось планувати в зв'язку із даною пандемією, яка захопила весь світ. Але ми не стоїмо на місці, ми плануємо допомагати так, як дитячим будинкам, так як і будинкам для престарілих терцентрам, так і багатодітним сім'ям, малозабезпеченим. Для діток щось побудувати, якісь, можливо, дитячі майданчики. І хочу наголосити, що якщо і будемо будувати, щось зробити такого плану, то у нас є маленький такий принцип, я надіюся, що всією командою ми будемо дотримуватися, що все ми будемо старатися зробити власноруч. Що в наших силах, в команді є різнопрофільні, скажімо так, хлопці, які вміють працювати з різними матеріалами, тому надіємося, що все, що ми будемо робити, це буде власноруч. Чим і потрібно гордитись, що не просто взяли, пішли, купили, а от попрацювали, зробили, і тоді воно більш якісно, надійно, мені здається, отак. Ну і надіємося, що сплануємо після пандемії і наш фестиваль,
на якому будуть задіяні як дітки, молодь, дорослі, широкомасштабний спортивний захід, так і інші хороші справи, які в нашому напрямку будуть напрацьовуватися. Що ж, дякуємо вам за добрі справи, а вам, глядачі, що дивилися програму «Діалоги». Попереду ще багато цікавого.